Дорогі українці, Польський форум молодих дипломатів вітає вас з Днем Незалежності. На жаль, це важливе свято затьмарюють події на сході країни, тому хочеться побажати усім і кожному побільше наснаги, аби пережити цей період, а Україні мудрих, свідомих та чесних керманичів, які перетворять її у процвітаючу державу. Єстешми з вами. Єстешми з вами. Єстешми з вами. Єстешми з вами. Єстешми з вами.